Ми вітаємо всім, хто зараз з нами. Як відбуватимуться пасхальні богослужіння в умовах карантину? Говоритимемо сьогодні і гості студії – владика Нестор, архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України, владика Теодор Мартинюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської української греко-католицької церкви, і Віталій Яцюк, єпископ обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської. Слава Ісусу Христу! Слава! Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. У храмах Православної церкви України в селах Білозірка та Шушків Ціланівецького району, за словами настоятеля Олексія Філюка, богослужіння на Великдень будуть без парафіян. Отець каже, кошики освячуватимуть біля помешкань людей. Буде полуношниця з заносом плащаниці, буде пасхальна заутрення і буде свята літургія на Пасху. Тоді після богослужіння освятиться і благословиться людям кошики, тим, які будуть біля храму. Це декілька людей, які живуть таки під самою церквою. І далі ми з синами, сівши в автомобіль, поїдемо на вулички, де люди будуть чекати у своїх брамах, будуть чекати священика, який буде благословляти священою водичкою їм пасхальні кошики. Буде між людьми дистанція, і між моїми людьми буде дистанція. Ми лише благословимо кошики в масочках, в рукавичках, зі всіма з дезінфікаторами. Як на Тернопільщині будуть освячувати паски парафіяни греко-католицької церкви, розповів синкл Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Священики не будуть затримувати у цей день і будуть максимально, фактично, нон-стоп, скажімо, освячувати ті паски, які люди принесуть, щоб люди максимально не затримувалися біля храму. В сільській місцевості можуть виставити кошики з пасками, з цими стравами великодніми біля своїх домівок, біля воріт, і священик пройде по селу, поблагословить. Парафіянам Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла у Чорткові паски освячуватимуть у суботу, каже парох собору отець Андрій Лемчук. Отже, ми почнемо ту літургію, яка припадає на Страсну суботу, вечірня з літургії Василія Великого в 9-й годині, десь до 11-ї та літургія закінчиться, і від 11-ї години і до 6-ї вечора, до 18-ї, ми розробимо також такий запис, як на сповідь записувалися, так укласти цей прихід з тими кошиками для освячення, так, щоб ми не скупчувалися за багато людей. Ми освятимо кошики, просимо, щоб тільки один представник від родини приходив з кошиком. Отже, яким чином будуть організовані пасхальні богослужіння? Владика Нестор, розпочнемо з вас. Ну, найперше, варто сказати те, що пасхальні богослужіння відбудуться. Тобто, на сьогоднішній день немає заборон в тому, щоб самі богослужіння відбувалися, але, звичайно, є цілий ряд обмежень, які будуть існувати. Зокрема, як вже от було сказано в сюжеті, богослужіння будуть відбуватися без парафіян. Парафіяни будуть долучатися до богослужінь через онлайн-трансляції чи через телебачення. І також те саме стосується і того, що для багатьох саме в цей день особливо важливим, тобто до освячення пасхальних приношень, пасхальних кошиків, теж вони є розроблено декілька варіантів, як це може відбуватися, починаючи дійсно від освячення в суботу в особистому порядку, коли люди по одному будуть приходити і отримувати це освячення. Також в сільських парафіях буде окроплюватися священниками це приношення по домівках, тобто на подвір'ї. І також там, де люди мають можливість купити вже освячені, в багатьох мережах освячені паски вже сьогодні продаються і можна їх придбати. Також ті люди, які не зможуть жодним з цих способів прийняти участь у освяченні пасок для них, теж є окрема рекомендація, як це зробити під час трансляції, коли буде прочитана священнослужителем молитва, люди самі зможуть окропити. Тобто постаралися всім людям дати найбільшу можливість для того, щоб вони могли прийняти участь в святкуванні, хоча, звичайно, що особисто в самих храмах вони бути не зможуть. Владика Теодор. Ну, церква дотримується всіх карантинних вимог.
І відповідно до цих вимог влаштовує богослужіння у храмах. Ось цей час карантину вже показав, що сотні тисяч вірних беруть участь у богослужіннях онлайн. Чи через засоби інтернету, де є добрий зв'язок, чи через телебачення, чи через радіотрансляції. І наші вірні, власне, таким чином продовжують своє духовне життя, ось не можучи брати участь фізично у богослужіннях у храмі. Щодо освячення пасок і пасхальних богослужінь, то тут позиція не тільки греко-католицької церкви, але всіх церков є однозгідна. І Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій у цьому питанні є, значить, таким монолітом. Є одна єдина позиція, що ми звернулися до вірних, щоб взяли участь у богослужіннях онлайн, і на це буде багато можливостей. Натомість ось таке важливе освячення пасок і пасхальних страв рівно ж може відбуватися безпосередньо через онлайн-трансляції. Натомість ті особи, які все ж таки прийдуть, коли йде мова про міські храми, то є відповідно розпрацьовані інструкції згідно карантинних вимог, узгоджені з відповідно органами поліції, де, як вже було сказано, відстань між вірними, скупчення не більше 10 осіб, це все відповідно буде дотримане. І пастор Віталій, що змінилося для протестантських церков області? Як вже було зазначено, ми святкуємо Пасху. Пасха не відміняється, ми її святкуємо, але, на жаль, в домах молитви тільки будуть онлайн-трансляції. Потреби людям іти до домів молитви, до церковних храмів немає. Ми будемо всі по домівках і будемо разом молитися і славити воскресшого Господа Ісуса Христа. Тобто, наскільки я розумію, все ж храми залишатимуться відчиненими у цей пасхальний час? Богослужіння будуть відбуватися, але в храмі будуть присутні тільки ті, хто приймають участь безпосередньо у богослужінні, тобто священнослужителі, хор і ті люди, які забезпечують трансляцію. Все. Просто парафіяни не будуть допускатися до храмів і всіх закликаємо молитися вдома. Ось таке запитання. Чи дозволяють такі карантинні обмеження реалізувати церковні традиції та обряди? Якщо говорити про традиції, то тут треба розуміти, що є те, що стосується безпосередньо до вчення церкви, ці карантинні обмеження ніяк на це не вплинуть. Тобто ми святкуємо Воскресіння Христове, ми віддаємо славу Христу, який воскрес із мертвих, для нас відкрив шлях на небеса, і тут, звичайно, що жодних обмежень немає. Разом з тим є цілий ряд народних традицій, які пов'язані з святом Воскресіння. Зокрема, десь водять гаївки, в нас в регіоні ще є традиція на самий день Пасхи ходити на кладовище до померлих родичів, то, звичайно, що ці традиції, їх не вдасться виконати. Зокрема, якщо говорити про поминання померлих, синод нашої церкви прийняв рішення це поминання перенести на Троїцьку поминальну суботу, на день перед святом Шестя Святого Духа. А інші традиції, звичайно, що всіх закликають дочекатися закінчення карантину і тоді далі вже повертатися до звичайного повсякденного життя. І пастор Віталій, обрядовість у протестантській церкві, яка вона, зазначте, і чи можна буде її забезпечити, реалізувати? В євангельській церкві немає такої обрядовості. В пасхальний період єдине, що ми не зможемо реалізувати, це в Страсний четвер вечором по всіх церквах відбувалося у нас служіння причастя Святої Євхаристії. На жаль, цього року ми не зможемо це зробити у четвер, коли Ісус Христос подав приклад своїм учням і заключив новий заповіт, подавши їм хліб і чашу. Тому це єдине, що ми не можемо реалізувати цього року. Ми перенесли це
на час закінчення карантину. Вважаємо це біблійно обґрунтованим і тому чекаємо цього часу з нетерпінням. Владика Теодор, як у греко-католицькій церкві, що можна реалізувати зараз, а що не вдасться все ж таки через карантин? Як вже сказав владика Нестор, у питаннях віри і віровчення карантин не може перешкодити нічого. Ось. Але людина також виражає свою віру через певні звичаї, традиції. І ці традиції є іноді єдиним певним таким для декого виразом його віри. Ось. Тому, зрозуміло, з цього огляду є певні труднощі. Однак ми хочемо наголосити, що обставини цьогорічні є просто виняткові. І тому участь у богослужіннях, фізична участь, неможливо чимось іншим замінити. Тобто ми чекаємо наших вірних, всіх без винятку, у наших храмах після того, як закінчиться карантин. Тобто треба перейти випробування цього часу гідно і достойно, з вірою, у мирі, без паніки, ось дотримуючись відповідно тих вимог, які на даний час слід дотриматися. Відповідно до вимог уряду, у храмі не повинно збиратися більше 10 людей, і за цим стежить поліція. Від початку карантину щодо діяльності окремих церков були зафіксовані певні порушення. Про це у нашій студії заявив начальник Нацполіції в області Олександр Богомол. Давайте послухаємо, що він каже. Ми маємо зараз проблему по деяких церквах, де все-таки продовжують, скажімо так, проводити богослужіння і збір великої кількості людей з недотриманням відстані між людьми і не з дотриманням кількості. Ми проводимо профілактику, але я бачу, що прийдеться, напевно, штрафувати. Задокументували декілька порушень, але ми поки працювали профілактично, не складали протоколи на людей, ми зверталися до людей, люди розходилися, скажімо так, або призупиняли діяльність там, щодо порушення епідеміологічних правил. Зокрема, Олександр Богомол зазначив про те, що порушення були зафіксовані в Українській православній церкві, що підпорядковувалася Московському патріархату. Я хочу у вас запитати, чи вдавалося дотримуватися умов карантину, чи все ж таки приходили люди до церкви у період карантину? Ну, звичайно, що ми не можемо, не вдається на 100% реалізувати переведення всіх богослужінь в онлайн-трансляції. Зокрема, це стосується тих сіл, де немає можливості це зробити і немає можливості людям долучитися навіть до існуючих трансляцій, де немає інтернету чи проблеми з телебаченням. І в таких випадках, звичайно, що люди, частина людей хочуть все-таки брати участь в богослужінні, але навіть в таких випадках священники знають, що люди не можуть знаходитись в храмі, вони повинні молитися на вулиці з дотриманням цих санітарних дистанцій, тому, звичайно, всі повинні бути в масках, і священник особисто відповідальний за те, щоб ці правила були дотримані в тій мірі, наскільки це можливо. Звичайно, що треба розуміти, що люди до багатьох традицій відносяться з таким моментом, що вони звикли жити саме так, і для них це є частиною, невід'ємною частиною їхнього недільного чи святкового дня, особиста участь в богослужінні. І, звичайно, що людям пояснюється, люди, як правило, йдуть на порозуміння, прислухаються, і тому на сьогоднішній день якихось справді питань, які потребували якогось втручання, то немає. Пастор Віталій, як діяли євангельські церкви в області упродовж карантину? Чи вчасно вони відреагували на всі вимоги уряду? Так, всі церкви області відреагували досить вчасно, гарно, адекватно. В домах молитви немає зібрань. От, люди не відвідують їх, всі служіння перейшли в онлайн і забезпечують тільки онлайн-трансляції до 10 чоловік. От тому в нас в області, в церквах не спостерігалося жодних порушень.
у церквах люди з розумінням до цього віднеслися, і ми чекаємо, коли він закінчиться, цей карантин. Владика Теодор, як щодо діяльності церков, можливо, у віддалених селах, що можете сказати про це? Чи вони так само будуть аналогічно дотримуватися суворо вимог? Я хотів би зазначити, що в загальному вірні досить зріло поставилися до цієї ситуації, адже зрозуміло, що вона не заторкує тільки України, а заторкує цілий світ. І причиною інфікування не є тільки релігійні середовища, так? Але насамперед середовища, де відбувається велике скупчення людей. Це аеропорти, це супермаркети і подібні, скажімо, заклади. Мені доводилося якраз у лютому бути у Сполучених Штатах Америки. І я, коли вже була, скажімо, в Китаї поширена ця інфекція, і мені було цікаво спостерігати, як Сполучені Штати реагують на це, які заходи проводяться, і як люди в аеропортах, насамперед великі аеропорти, це ж сотні тисяч протягом одного дня переходить через аеропорт. І це не врятувало. Заходи не врятували, тобто інфекція поширилася. Отже, релігійні середовища досить зріло поставилися до цього. Я думаю, не варто акцентувати, як іноді тепер акцентується в засобах масової інформації, що от Воскресіння Христове буде причиною інфікування українців. Це неправда, тому що в Італії не було релігійних свят, і, на жаль, інфекція дуже розповсюдилася. Подібна ситуація в Португалії, в Іспанії, чи навіть тепер у Сполучених Штатах Америки, коли релігійні середовища не є причиною інфікування. Однією із можливостей загрози інфікування – це так. Тому зрозуміло, що, я хочу тут приєднатися до думки Владики Нестора, що для тих осіб, яким це важко зрозуміти. І церква не має поліції, не має відповідних органів, які би могли цим людям, так би мовити, вказувати правильно, як поступити. Ми намагалися пояснювати, ми намагалися просити. В деяких місцях, де просто приходили люди на подвір'я, роздавалися захисні маски, хто їх не мав. Тобто робили все можливе, щоби не напружувати ситуації, але дотриматися рівно ж тих вимог, які нормально і зрозуміло, звичайна людина їх розуміє. Владика Нестор, і ще ситуація із забезпеченням необхідних технічних засобів для онлайн-трансляції, відповідно, у віддалених населених пунктах. Яка з цим ситуація і як будуть у селах організовані служіння? Дійсно, ну насправді, якщо так говорити про це питання, то дуже часто виходить, що онлайн-трансляції в віддалені села – це поняття, яке одне одного виключають, тому що дійсно в багатьох селах немає ні нормального інтернету, ні стаціонарного, ні мобільного, і це досить велика проблема. Але разом з тим, всюди, де є покриття українських телеканалів, ці богослужіння пасхальні з головних храмів всіх церков будуть проводитися трансляції телевізійні, і люди, які не зможуть долучитися до трансляції з місцевого храму чи з кафедрального собору через неможливість прийняти цей сигнал, то можуть переглянути ці трансляції, які будуть відбуватися по телебаченню. І також наразі я хочу почути від вас вашу думку і оцінку цих подій, які наразі переживає Україна і весь світ. Тобто, як ви загалом можете охарактеризувати оце випробування у вигляді коронавірусу? Ну, якщо говорити про те, що все в світі і все в житті відбувається за промислом або за попущенням Божим, то ми, розуміючи те, що Господь промишляє всім світом, повинні зрозуміти те, що якщо Він попустив таку річ, то значить Він бачить в цьому якусь духовну користь для людей. Тому що разом ми можемо спостерігати те, що ця загальна дух секуляризації, дух якогось такого
відходу від духовних цінностей, постійно ця гоніння за якимись матеріальними речами, вона дуже багатьох навіть віруючих людей зачепила. І навіть не випадково, я думаю, що все це відбулося саме на час Великого посту, тоді, коли якраз багато людей повинні би були присвятити свій час молитві, роздумам про свої гріхи і боротьбі з гріхами. Для багатьох цей період проходив як звичайний період їхнього життя, як інший час. Тому те, що люди змушені в карантині бути вдома, думати про своє життя, спілкуватися з рідними, яких вони дуже часто уникали, це сприяє якійсь певному пошуку цього порозуміння і пошуку шляху людини в його житті. Тому я вірю те, що Господь це послав для того, щоб люди могли духовно укріпитися, стати на боротьбу зі злом, в першу чергу, всередині себе, і змінитися в кращий бік. І віримо, що тоді, коли дійсно люди це зрозуміють і почнуть боротися з гріхом, то, звичайно, що і мене ця інфекція, і люди вийдуть з неї такими оновленими і очищеними. Владика Теодор, ваша думка яка? Напевно, є багато факторів, які впливають на розуміння того, що відбувається, і пошук причин такого інфікування людства. Маю надію, що спеціалісти скажуть своє слово і буде відповідно будемо знати. Але ми, віруючі люди, дивимося на це явище з духовної сторони. Святіший отець Папа Франциск написав такий лист під назвою «Славен будь». І в ньому він зазначив, що наша земля є дуже зранена. І ми її зранили. І, певно, це зранення нашої землі в якійсь мірі і віддзеркалюється у цій страшній хворобі. Але з іншого боку, як виглядає, Бог дає нам шанс, щоб ми полікували себе, полікували землю. І як вже показують буквально ці місяці, екологічна ситуація на землі набагато краще покращилася. В Венеції плавають дельфіни, чистенька вода. Коли це було, хтось би був кілька місяців про це сказав, це на рівні фантастики було. Так що, певно, Бог нас вчить багато через цей коронавірус. І, пастор Віталій, що ви думаєте? Як вже було сказано переді мною, що через це говорить Бог до людини. Дуже сильно, дуже серйозно. І хотілося, щоб люди дослухалися до голосу Божого. Я бачу багато позитивів із цього, тому що люди починають переосмислювати багато своє життя, свої відносини в сім'ї, в родині, до Бога, до церкви, до церковної практики. І тому ми можемо побачити дуже багато добрих, гарних посилів в цьому часі і періоді. Я вірю, що з цього періоду церква вийде сильнішою, глибшою, кращою. Карантин не послабить позиції церкви, але тільки зміцнить її шлях і напрямок до Бога. І я вірю, що люди вийдуть з цього карантину більш глибшими. Ми молимося і очікуємо великого пробудження в Україні людей, навернення до Бога. А що ви думаєте, Владика Нестор, якими вийдуть люди після карантину? Звичайно, що карантин, він вплине на людей, тому що для більшості людей це щось таке нове, зміна їхнього постійного життя і те, до чого люди не звикли. Звичайно, що час від часу людство переживає такі катастрофи, які, напевно, таким способом змінюють життя. Я впевнений, що для людей ці всі умови, які відбуваються, як і все, що відбувається з управлінням Божим, вони будуть на краще. Люди краще зможуть зрозуміти себе, зрозуміти свій шлях до Бога, зрозуміти цінність тих речей, до яких вони звикли, які вже перетворилися на повсякденні, зокрема, навіть ті самі богослужіння.
і зрозуміють різницю між традицією і духовним потягом, духовним бажанням бути в храмі і молитись. І я вірю, що для багатьох людей це дійсно стане таким новим духовним народженням і відродженням до нового життя. Але досить тривалий період карантину, Владико Теодоре, як ви думаєте, чи не віддалить він окремих людей від церкви? Отже, те заохочення через брати участь через онлайн-трансляції, зрозуміло, що це не є автентичне, це не є фізична присутність людини. Але ми намагаємося нашим вірним це доносити. І, як казав Блаженніший Святослав, священники зі сльозами на очах кажуть про це людям, що зараз ви не можете йти до храму. Але ми хочемо заявити, що ми чекаємо наших вірних з радістю, щоб після цього карантину вони прийшли, повернулися до храмів. І ще хвилина звершилася до завершення ефіру. І хочу надати можливість привітати з Пасхою всіх наших глядачів. Шановні тернополяни, жителі області, щиро вітаю вас з святом Воскресіння Христового, яке ми недовзі будемо святкувати. Нехай всемилосердний Господь, який воскрес із мертвих, благословить всіх нас, відродить до нового життя, щоб ми вийшли з цих святкувань, із цього карантину кращими і ближчими до Бога. Вітаю вас, шановні тернополяни і жителі всі нашого краю, з прекрасним світлим святом Різдва Христового, Його Воскресіння. Хай в наших домах і в наших серцях живе воскреслий Христос. І хай свідченням того, що Він є живий, буде обновлене наше життя. І Владико Теодор. Дорогі брати і сестри, дорогі молоді особи, хлопці, дівчата, дорогі дідусі, бабусі, дорогі діти. Христове Воскресіння має таку силу, що долає смерть. Якщо ми віримо в це, то і в цей час випробування і небезпек для нашого здоров'я і життя ми перейдемо разом з Христом переможцями. І хотілося б побажати, щоб цьогорічне Христове Воскресіння дійсно завітало до кожної домівки і, зокрема, до серця кожної людини. А я щиро дякую вам за участь у нашому ефірі і прощаюся з глядачами. Бажаю щасливого святкування Пасхи. До зустрічі!